Королівський замок, барвисті квіти та герої відомих казок з'явились на стінах гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні. Розмальовують стіни окремих боксів художники та волонтери. Проект під назвою «Сезони» організували прихожани Тернопільської християнської церкви «Хліб життя». Коли ми готувалися до цієї виставки, ми вирішили в третій день виставки зробити такий благодійний аукціон. І кожен із художників подарував по своїй картині, своїй авторській роботі, щоб 100% виручки від цієї роботи пішла на благодійність. І ми командою зібралися, і ми вирішили, що це буде саме розпис в дитячих палатах в цих боксах. Художниця Тетяна Васенда каже, що намагалась підібрати універсальні малюнки, які сподобалися б і дівчатам, і хлопцям. А от щодо оздоблення цієї палати мали особливе завдання. Ідея виникла від самої ж юної пацієнтки Марічка. Це дуже прекрасна, гарна дівчинка, яка дуже гарно малює. Ми з нею вже познайомилися ще влітку, і вона ділилася своїми роботами. І ми так з нею познайомилися. Кажу: Марічка, ти знаєш, я також художник, нас буде про що з тобою поговорити. Зараз ремонт на завершальному етапі. Художники наносять останні штрихи, додають блискітки, розставляють акценти. Після цього малюнки покриють спеціальним лаком для того, щоб вони не тьмяніли. Першу палату, яку розмалювали у грудні минулого року, вже поселили хлопчика. Пані Ольга каже, що розглядаючи малюнки, у онука помітно поліпшується настрій. Цікавляться, чи гарно, чи розмальовано, чи потрібно розмальовувати. Моє враження таке і моя думка така. Діти хворі, дітям потрібно піднімати чимось настрій, щоб діти трошечки оздоровлювалися і вірили в це, що все буде в них добре. Дуже дякуємо волонтерам, які це зробили, всім працівникам, які приходять і доглядають, і допомагають нам. Нам дуже приємно і надіємося на швидке одужання. Дякуємо всім.